бюджет Побуцької селищної територіальної громади на 2022 рік. Вам слово. Проект рішення про бюджет Побуцької селищної територіальної громади на 2022 рік. Керуючись бюджетним кодексом України і законом України про місцеве врядування і враховуючи рекомендації постійних комісій, визначити на 2022 рік доходи до бюджету територіальної громади у сумі 88 902 163, в тому числі доходи загального фонду 88 107 197, а спеціального фонду 794 966. Видатки відповідно затвердити на 88 902 163. Профіцит за загальним фондом у сумі 83 700, а дефіцит за спеціальним на 83 700. Це за рахунок коштів на видатки розвитку по інклюзії. Оборотний залишок затвердити у розмірі 0,5%. Тут ми планували в розмірі 0,1 на 88 тисяч. Він буде 0,5%, бо немає у нас коштів. Так, резервний фонд. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів зі додатку 3 до цього рішення, затвердити міжбюджетні трансферти з додатком номер 4 до цього рішення. Міжбюджетні трансферти нам надають на зарплату вчителям 26 мільйонів 632 200, і інші субвенції це 845 300, це на ІРЦ і на потреби вчителів, які займаються дітьми з освітніми потребами. Ну і далі по тексту, що ще це все? Ви можете загальний те, що ми вчора обговорювали. А, загальний зачитати, так? Так. Що вони по галузям бачили. Дохід планується у сумі 88 902 163. Із них по видатки на відділ освіти 2 421 тисяча. На ліцей 11 068 618 гривень. Дитячі садочки 10 077 720 гривень. Дют 3 474 320. Музична школа 3 791 500. Бібліотеки 779 360. Будинки культури 1 723 000. Спортивна школа 894 000. Вчителі 26 632 200. Інклюзія 845 300. Тут і ЕРЦ-центр, і шкільна інклюзія. З місцевого бюджету на інклюзію на 30 тисяч на погашення комунальних послуг 30 тисяч. Побуцька лікарня 7 722 764 гривні. Голованівська це 100 тисяч, це на пільгові ліки, а то і верства населення, які потребують цього. Селищна рада 9 млн 505 із учетом спеціального фонду. Фінансовий відділ 1 мільйон 61 580. Трудовий архів 159 800. Метод кабінет 250 тисяч. Сухоташлицький ФАП 114 тисяч. Територіальний центр 1 мільйон 995 925. Благоустрій 2 мільйони. Екологічного податку вона буде по спецфонду планується 634 966. Реверсна дотація в державу будемо повертати 2 мільйони 619 300. Резервний фонд 439 810 на виплату АТО, матеріальна допомога афганці та чорнобильці поки 500 тисяч. Пільгове перевезення та погашення Укртелеком за телефони 12 тисяч. І по догляду у нас є така категорія, доглядають батьків 50 тисяч.